Тут вже більш таке міждисциплінарна доповідь, і вона в руслі поточних розробок в матеріалознавстві, перш за все. Один момент. Перш за все, в поєднанні сучасних інформаційних технологій та вимог науки про матеріали, і задачею є власне прогнозування тих властивостей, які можуть мати ті чи інші матеріали. Отже, я запрошую провідного наукового співробітника Інституту проблем матеріалознавства Олександра Олексійовича Васильєва. Він нам розповість, я так розумію, коротко про інформатику матеріалів і включно з елементом машинного навчання. Олександр Олексійович, будь ласка. Доброго дня всім. Чи чути мене нормально? Дуже добре чути, будь ласка. Дуже добре. Дякую, пане Олексію, за представлення. І ще додатково хочу подякувати пану Остапу Згалет-Лозинському за взагалі запрошення зробити цю коротку доповідь. Ще раз доброго дня, колеги-матеріалознавці і майбутні колеги-матеріалознавці. Я спробую таку сьогодні зробити загального плану лекцію, яка стосуватиметься дійсно дещо кросдисциплінарного підходу до матеріалознавства. Це такий достатньо новий погляд, який став можливим фактично за рахунок такого інтенсивного розвитку комп'ютерів, як і багато що, в принципі, в нашому побуті і в тому, як взагалі влаштоване наше життя. Отже, що ж таке інформатика матеріалів? Так, переключення. Це щось дещо не той слайд, напевно, десь чорновика. Так, інформатика матеріалів. Отже, галузь знань, яка застосовує принципи інформатики до матеріалознавства, інженерії. І основна ідея, яка закладалась, ця дисципліна, вона інтенсивно розвивається протягом, напевно, останніх років 30, і головна ідея, яка закладалась з самого початку і продовжує там бути, це суттєво зменшити витрати часу, а також ризики фінансові, людських ресурсів втрати на розробку, виробництво і впровадження нових, в першу чергу, нових матеріалів. Але насправді підхід дає дуже часто можливості вдосконалити ті матеріали, які зрозуміти більш глибоко, або вдосконалити ті матеріали, які вже тривалий час використовуються у виробах. Переважно, що мається на увазі під інформатикою матеріалів, це є побудова певних моделей або складних математичних функцій, які потім реалізуються в комп'ютерах, але будуються вони на основі певних даних. Ми потім глянемо трошечки на те, звідки ці дані беруться, зовсім трошечки зачепимо. Але головний аспект полягає в тому, що передбачення, зроблені в такому експерименті, вони націлені повністю на експериментальне матеріалознавство. Більше того, дуже цінним є зворотній відгук від експерименту для покращення даних і відповідних моделей. Тобто це така ітеративна комплексна процедура розробки нових матеріалів. В цілому моделювання здійснюється є певні відмінності між підходами до інформатики матеріалів або до моделювання матеріалів залежно від того, який рівень структури, про яку згадував професор Костін,
попередній доповіді, на якому рівні структури ми працюємо. Коли ми ведемо мову про атоми, про якісь властивості, які визначаються тим, як побудований матеріал на рівні атомів, це такі найбільш поширені підходи, як силові поля або force fields, вони зараз трошечки відходять, тому я їх не підкреслив на слайді жодним кольором. Це теорія функціоналу електронної густини англійської density functional theory, дуже широко вживаний підхід, напевно, найбільш широко вживаний для моделювання матеріалів, але має свої обмеження, і для того, щоб подолати ці обмеження, зараз оце всюди суще машинне навчання використовується, зокрема, ну, зараз ми всі чуємо про ChatGPT і про генерацію рисунків чи зображень, і про відео і так далі, але і в матеріалознавстві саме на мікрорівні також використання дає досить потужний інструментарій. Мезорівень – це на рівні мікроструктури, про яку знову-таки професор Костін, на якій сфокусований був професор Костін, тому я зупинятись тут не буду. Ну і макрорівень – це те, до чого ми давно звикли, це класичні моделі та теорії поведінки тіла, як матеріалу, як суцільного тіла. Для того, щоб продовжити і зрозуміти, чому ми взагалі потребуємо інформатики матеріалів до певної міри, я хотів би, щоб ми глянули на наріжний камінь матеріалознавства. Вибачте, це, напевно, знову чорновий слайд. Наріжний камінь матеріалознавства. Це трикутник, склад, структура властивості. Тобто, що це означає? У професор Костін трошечки по-іншому перед цим назвав цю тріаду. Він говорив про матеріал, структура, властивості, оскільки на мікрорівні більше значення, напевно, має склад. Я саме в такому поданні дозволив собі віддзеркалити це все. Що ж мається на увазі? Дивіться, якщо в нас, от візьмемо простий, можливо, десь заїжджений приклад. Є певний хімічний елемент карбон, так? І лише з атомів цього хімічного елементу складається ці атоми цього хімічного елементу можуть скластись в декілька різних структур. Зліва на слайді у нас вище – це структура алмазу, а нижче – це структура графіту. І залежно від того, як між собою поєднались ці атоми, ми можемо або отримати щось тверде і таке красиве, або щось м'яке, ну і не менш красиве. І я тут дозволив собі, ну, напевно, невеличкий жарт, тому що школа присвячена все-таки 3D-друку. Зліва внизу, або в середній частині слайду, тут ви бачите те, що являє собою, ну, такий найбільш поширений, напевно, спосіб формування, особливо якщо кераміки брати, керамічні матеріали. Це якраз прес-форма, вона виготовлена з графіту, і 3D-друк, напевно, покликаний, ну, якщо не замінити, то трошечки посилити можливості, які ми маємо в контексті формування матеріалів. І от завдання або сутність матеріалознавства в контексті оцього наріжного каменя або цієї тріади склад, структура, властивості – це налаштувати склад та структуру таким чином, щоб отримати властивості речовини або поєднання речовин, які ми називаємо матеріалом, властивості, потрібні нам у виробі або конструкції. І, в принципі, матеріалознавство десь в загальному так і працює. То в чому ж, власне кажучи, проблема? Проблема в тому, що традиційно матеріалознавство, ну, в матеріалознавчих підходах дуже складно або навіть неможливо оперувати структурою на рівні окремих атомів або невеликих груп цих атомів.
От справа вище в нас фактично одні з найновітніших досягнень. Знову таки, подібні речі демонструвались вже років 20 тому. Атомна силова мікроскопія – це один з кадрів з мультика, створеного IBM на атомному силовому мікроскопі. Називається «A Boy and His Atom», можна пошукати на Ютубі. Це досить така простенька річ, але вражаюча з точки зору технології. Тут лише атоми одного хімічного елементу. Тобто в пошуку нових матеріалів або в конструюванні чи створенні нових матеріалів, що б ми хотіли? Ми хотіли б велику кількість можливостей. Можливостей усвідомлених, можливостей варіювати комбінації, пробувати різні варіанти. Я тут це подав таким от наборчиком Lego Classic конструктором. Що ми маємо? Ми маємо хімічні речовини, певний набір цих хімічних речовин, які ми змушені піддавати такому масованому процесингу, тобто фізичній і хімічній обробці традиційній, і на виході отримувати речовину або поєднання в придатному для використання в виробах вигляді. Тобто можливості набагато ширші, ніж ми зараз використовуємо, що я намагаюся сказати. І, в принципі, в нас набір отакого, такий конструктор у нас існує. Тобто ми маємо понад 100 типів базових елементів для цього конструктора. Хімічних елементів мається на увазі, які в природі існують. Можливості їх поєднання між собою, вони практично безмежні. Ми знаємо дуже-дуже невелику на даний час частину того, що взагалі можливо в поєднанні цих елементів. Тобто відкриті речовини і розроблені з них матеріали – це нищівно малий відсоток в порівнянні з тим, що можливо. От я в такому рекламному плані написав те, що в нас понад 100 типів базових деталей і безмежна кількість схем складання. Але там, як бачите, є зірочки, які означають якісь приписки внизу. Ну і перша приписка – це те, що вона не зовсім стосується зараз теми, але зрозуміло, певна кількість хімічних елементів, вони відкриті, але вони дуже мало існуючі, вони не піддаються обробці зараз, на даний момент принципово, можливо, це коли-небудь і зміниться, тому я кажу, що це деталі для такої старшої вікової групи, яка буде десь пізніше. Інша проблема – це те, що способи з'єднання атомів між собою повністю диктуються принципами або правилами квантової механіки, скоріше, принципами, напевно. І це далеко не прості принципи, точно складніші, ніж в конструкторі Лего. І, на жаль, оця безліч схем складання, вона не входить до комплекту. Ми повинні знайти їх в якийсь спосіб. Або експериментуванням, або комп'ютерним моделюванням. На жаль, чи на щастя, важко сказати з точки зору цього сентименту, але більшість цих схем на даний час все-таки доступні, скоріше, в електронній версії. Тобто ми можемо подивитись на них в комп'ютері. І якщо нам сподобається те, що ми отримали, ми можемо спробувати реалізувати його в експерименті. Що, в принципі, на цьому слайді сказано. Як ми концептуально можемо працювати так, щоб інформатика матеріалів була, зрозуміло, що в комп'ютері всередині ми не можемо отримати матеріал. Все повинно бути націлене на те, щоб отримати його в реакторі. Схема тоді може виглядати таким чином. Ми перевіряємо можливі поєднання атомів хімічних елементів у певні структури, які ми будуємо усвідомлено, знаючи, що ті чи інші фрагменти дають нам покращення властивостей, які ми хочемо бачити в цьому матеріалі. А потім ми можемо також орієнтовно передбачити умови синтезу тих структур, які ми розробляємо в такий спосіб.
І після цього, звичайно, можна перейти до експерименту, взяти орієнтовні умови синтезу і спробувати синтезувати або підлаштувати їх під реалії, вивчити те, що ми отримали експериментальними методами, і спробувати оптимізувати чи через додаткову обробку методами інформатики матеріалів, чи безпосередньо тим величезним переліком дуже хороших методів, які напрацьовано до даного часу експериментальним матеріалознавством. І тема сьогоднішньої лекції, вона стосується якраз роботи з оцим мікрорівнем, як я вже зазначив. І тут найбільш поширений вагомий підхід – це квантові розрахунки з використанням принципів квантової механіки. Вони ще по-іншому в літературі називаються або першими принципами, або абінішого розрахунками. Їх величезна перевага в тому, що нам потрібні лише знання про те, якими хімічними елементами утворена система. Бажано, звичайно, мати знання ще і про орієнтовну структуру її, щоб спростити весь пошук, але навіть це не є необхідним і, в принципі, може розраховуватись навіть ймовірна структура. Тобто, фактично, ці методи не потребують експериментальних даних, принаймні на вході. Проблема в тому, що ці методи оперують рівнянням Шрёдінгера, і рівняння Шрёдінгера точно вирішується лише для дуже-дуже простих систем, ну, зокрема для атому водню і не далі. Все інше за межею складності. Але, на щастя, в другій половині ХХ століття було розроблено певний апарат наближень, будемо говорити так, які дозволяють нам за скінченний час все-таки розраховувати рівняння Шрёдінгера ще раз з певними припущеннями. Але, як виявилось, ці припущення дозволяють Вони є значними з теоретичної точки зору, але на практиці дозволяють отримувати властивості матеріалів, ну, дуже близько до того, що демонструють матеріали, чи навіть так будемо говорити, властивості речовин, дуже близькі до тих, які ці речовини демонструють в експерименті. І от це наближення, це якраз теорія функціоналу електронної густини. Оскільки це найбільш поширений підхід, то доступна величезна, ну, досить велика кількість програмного забезпечення, частина з нього відкрита і безкоштовна, прекрасний пакет Quantum Espresso, який першим стоїть в мене в списку на слайді. Є чудові також розробки, безумовно, чудові, але платні. Є безліч літератури, тому що це такий центральний інтерес, ну, безліч, може, я тут перебільшив трошки, але велика кількість літератури нової, чудової, яка, з якою можна порадитись, спілкування в інтернеті з цього приводу також досить легко знайти форуми і так далі. Ну, бачите, я тут відмітив, що переважно всі ці речі це вимагають мови міжнародного спілкування, тобто англійською. На жаль, українською потрібно готувати ці речі ще, але я думаю, що ми з часом це зробимо. От приклад застосування ДФТ на власній шкірі, так би мовити. Тобто до певної проблеми це те, як робила моя дослідницька чи наша дослідницька група. Це рисунки на слайді, це з літератури, запозичені для того, щоб показати проблему. Досить велика кількість вчених досліджували питання кремнію в карбіді бору, показують покращення властивостей, покращення механічної поведінки в певних умовах, там, де є проблеми з чистим карбідом бору. Але
Точно неможливо пояснити, як ви бачите, навіть можете бачити з цих рисунків. Тут три окремих пояснення для одного і того ж ефекту у трьох різних роботах. Тобто, чому, де розміщується кремній, скільки його розміщується і чому покращуються властивості, досить важко встановити. І це от наш підхід. Ми проаналізували можливі положення, от зліва внизу в нас структура карбіда бору атомна. Ми проаналізували можливі положення кремнію, порахували з використанням ДФТ, де він може бути, і за рахунок таких критерій, як енергія утворення цієї системи, визначили, що одне з найбільш ймовірних положень – це всередині от ланцюжка між оцими, які тут виглядають такими групами атомів, які тут виглядають як квіточка, це насправді ікосаедр, так, і між ними є ланцюжки з трьох атомів. В даному випадку це карбон, бор і знову карбон. Так от, одне з найбільш ймовірних місць, куди кремній заміщується в цій структурі, це якраз всередину цього ланцюжка замість центрального карбону. І як ми бачимо тут справа на рисунку, у нас тоді можливі, тут тільки два варіанти розміщення подано, але насправді вони набагато більш, їх може бути набагато більше, тому що ці основне те, що в нас кремній при заміщенні, перестає ланцюжок бути лінійним і відбувається перетворення його на такий кутовий. І в цьому випадку кремній може зміститись як вниз, так і вверх, і в боки, і по-різному. І як же це буде впливати на властивості, це якраз і на стійкість структури, це якраз і було проблемою і питанням, яке досліджувалось. От ми передивились, як я вже говорив, енергії утворення. Це все розрахунки з перших принципів. Ми знайшли, що запропонована нами атомна конфігурація з заміщенням кремнію в середину ланцюга, вона дуже близька до альтернативного, так званого основного стану, і тому вона швидше за все існує і має значний вміст в зразках. І більше того, ці структури, які ми отримуємо під час розрахунку за допомогою ДФТ, ми потім можемо згенерувати для них теоретичний рентгенівський спектр або спектр дифракції X-променів і порівняти його з експериментальним і таким чином побачити, чи дійсно ця конфігурація може бути присутня в нашому зразку і, в принципі, ті спектри, які подано тут, вони говорять про те, що це дійсно можливо. Звідси ми ряд висновків можемо зробити з цього розрахунку. Деякі з них стосуються того, як відбувається експериментальний синтез, деякі щодо того, як відбувається модифікація матеріалу. І відповідно, ми вже маємо знання для того, щоб зрозуміти, як матеріал оптимізувати в експерименті для покращення тих чи інших властивостей. В даному випадку поведінки під механічним навантаженням. Це лише один приклад. Дуже великий перелік проблем може вирішуватись в цей спосіб. Повний перелік властивостей можна отримати, якщо ми говоримо про, будемо говорити, або матеріал близькому до монокристалічного стану, або низькодефектний матеріал. Це відомості отримані будуть дуже близькими до експерименту, але ДФТ дуже сильно, або квантово-механічні підходи дуже сильно обмежені розмірами системи.
Що це значить? Ми можемо максимум, самі прості розрахунки ми можемо зробити для, взявши елемент матеріалу, такий представницький елемент, який буде містити 200-300 атомів максимум. І маючи 200-300 атомів, ми вже не зможемо дізнатися дуже багато інформації про нього. В кращому випадку якусь рівноважну структуру. Для більшості задач, як я відмітив, це 100-150 атомів, це ще може бути реалістично. І тут якраз на допомогу приходить оцей новий підхід, той, який називається машинним навчанням. Раніше ще класичні потенціали використовувались, зараз вони трошечки відходять, тому що і складні в розробці, і вони покладаються на експериментальних даних велику кількість. Машинне навчання працює трошечки по-іншому, але воно покладається на велику кількість простих задач, які доступні до вирішення в самому ДФТ. Тобто ми, що собою являє машинне навчання в цілому? Це певний набір математичних методів, алгоритмів, який дозволяє підлаштувати, знайти опис аналітичний, математичну функцію, грубо кажучи, яка ми її назвемо моделлю, яка дозволяє дуже добре описувати і прогнозувати ті чи інші властивості. В нашому випадку це в прямому сенсі властивості матеріалу. Яким чином будується модель машинного навчання? Ну, в першу чергу вона вимагає досить великої кількості даних. Окрім того, вибирається певна модель-прототип, переважно в використанні для матеріалознавчих проблем є напрацьовані цілий ряд таких моделей-прототипів, які вирішують ті чи інші, чи дозволяють вирішити ті чи інші завдання. І ці два компоненти, дані та модель-прототип, поєднуються в комп'ютері шляхом навчання. Навчання насправді являє собою підбір параметрів певної цієї моделі, загальної такої моделі прототипа. І з підібраними на наших даних параметрами моделі прототипу ми отримуємо модель для нашої конкретної задачі, в яку, подавши певні ознаки об'єкта дослідження, ми можемо передбачити його властивості. Знову ж таки, в загальному машинне навчання це можна класифікувати за моделлю прототипом, і це буде класичне машинне навчання, туди входять методи регресії, давно відомі і знайомі. Ну, в принципі, і те, обидва типи давно знайомі, але другий тип – це глибоке машинне навчання, він оперує штучними нейронними мережами. Хоч вони з'явились в 60-х роках минулого століття, насправді практично такого широкого застосування набули в останні буквально 10-15 років. І переходити в машинне навчання вони почали в останні півдесятка років, ну, може, трошечки більше. І за даними, які нам потрібні, також можна підходи розділити на навчання з мітками і чи навчання без нагляду і навчання з наглядом. Без нагляду, на жаль, ну, дані в такому випадку, якби з ними їх вони вимагають меншої попередньої обробки, тому що людина не повинна ставити на них мітки, не повинна вказувати, яке значення цільової нашої величини у тих зразків даних, на яких буде вчитись модель.
Але тут досить обмежена кількість моделей, це лише групування за набором ознак. Це також дуже цікаво, тому що є масивні бази матеріалознавчих даних, і ми, наприклад, можемо, вказавши там певні значення характеристик матеріалу, які нас цікавлять, або, наприклад, вказавши матеріал за травку, тобто, ну, візьмемо той же карбід бору, який був вище, ми можемо сказати моделі «знайди подібні», потім проаналізувати і вже усвідомлено вибрати з подібних щось, що нам може бути цікаво в безпосередній розробці. Але більшість проблем, які все-таки дозволяє машинне навчання вирішити, це проблеми навчання з наглядом. Це коли дані, на яких тренується модель, мають значення цільової величини. Ось приклад використання, знову-таки наш власний приклад, використання класичного машинного навчання – це дослідження енергії змішування в системі цирконій Бор-2, гафній Бор-2. І тут, на що я в першу чергу хотів би звернути увагу, дві речі, напевно. Так, в нас ми тренуємо модель на близько сотні конфігурацій, і всі їх потрібно отримати в DFT. Це займає, ну, з нашим обладнанням, це може займати до 2 тижнів неперервних розрахунків. Ну, я тут написав тиждень, це, можливо, достатньо оптимістичний варіант. Ну так, до 2 тижнів разом з набором перевірки. Ми будуємо модель, яка являє собою певну регресійну функцію. І після цього 20 тисяч конфігурацій ми на простому персональному комп'ютері можемо обрахувати їх енергії за менше ніж 1 годину. Що я тут повинен? Інша річ, на яку я хотів звернути увагу, це те, що кожен оцей хрестик синенький на цьому рисунку, він являє собою чітке поєднання атомна структура, склад, так, тому що внизу в нас тут йонна концентрація, тобто в нас змінюється склад, структура. І в нашому випадку енергія змішування – це одна з властивостей, яка може бути цінна нам для аналізу матеріалу, або, можливо, в деяких випадках і для оцінки можливості його застосування в конкретному виробі. Тобто машинне навчання в першу чергу дозволяє нам дуже суттєво пришвидшити всі процеси, але разом з тим, якщо ми подивимось, в нас тут набір тренування валідації, він був зроблений на конфігураціях, які не перевищували 4 елементарних комірки за розміром. А передбачення робилось для конфігурацій, в яких 8-12 елементарних комірок матеріалу. Тобто в 2-3 рази більші за... в 2-3 рази більші за ті, що ми використовували для тренування. Це інші приклади з визначенням інших властивостей, але ті ж самі підходи, просто конкретний приклад застосування. Є дуже чудовий розроблений модуль для подібного машинного навчання, називається ISAP. Це така модельна система Argentum Palladii. І навіть тут досить добре можна визначити області, де не розчиняються в собі цих один в одному цих два метали. Інше застосування, знову-таки, для цього ж рівня, для оперування на рівні окремих груп атомів. Це міжатомні потенціали машинного навчання, і це вже приклад застосування глибокого навчання, тобто нейронних мереж. В даному випадку переважно і в наших прикладах застосування
ми знову таки з квантово-хімічних, з квантово-механічних розрахунків отримуємо дані для тренування. І далі ми тренуємо нейронну мережу, в яку потім, подаючи інші конфігурації, які нейронна мережа ще не бачила, ми можемо розрахувати певні базові характеристики цієї системи, а з них отримати необхідні нам властивості. Тут розміри системи стають ще більшими, швидкості також суттєво більші, навіть в порівнянні з класичним навчанням. Ну, є також вади, це те, що вони вимагають, ці моделі вимагають достатньо великої кількості даних для того, щоб натренувати їх. От знову-таки наш власний приклад тренування такої моделі. Той же приклад про кремній в карбіді бору, бо проблеми там далеко не всі вирішені, і ми хочемо отримати властивості на достатньо великій системі, так, щоб побачити, як по-різному зміщення атомів, до чого воно призводить. Ну, наразі натренована модель, як ви бачите, тут вона дуже добре співпадає з тими, її передбачення співпадають з тими даними, які дають квантово-механічні методи, що дуже важливо. Перепрошую, що приріст швидкості становить 6 тисяч разів на передбачення для однієї окремої атомної конфігурації. Це відразу збільшує можливості по роботі з системою щодо розміру її, але і щодо швидкості. Тобто ті речі, які ми могли принципово зробити, наприклад, розрахунок механічних властивостей для більшого трошечки розміру системи, нам потрібно було б потратити на кожен випадок там від 2 тижнів до місяця. Тепер ми можемо це зробити за 1-2 дні з проміжними операціями аналізу, враховуючи. Ну, якщо я ще не заставив спати шановну аудиторію, то я спробую підсумувати от в такий спосіб, що наголосити на тому, що інформатика матеріалів зараз на тому доступному рівні, що навіть з обмеженими обчислювальними ресурсами і навіть без глибокого занурення в принципи квантової механіки, ми можемо використовувати її в розробці і прогнозуванні матеріалів. Безумовно, зважаючи на те, наскільки широко використовуються ці підходи зараз в світі, їх використання необхідне для збереження певної конкурентності як в наукових дослідженнях, так і в тому, як підготовлені наші молоді спеціалісти або молоді науковці до конкурентного виконання наукових досліджень. І ну, для того, щоб використати його у власній роботі, безумовно, потрібно щонайменше впевнене розуміння того, яким чином працюють ці методи і підходи. У мене все. Я вдячний вам за увагу і запрошую задавати запитання, якщо такі є. Дякую, Олександре Олексійовичу. У кого є якісь запитання, будь ласка. У мене було питання. Наскільки я знаю, нейромережі хоч і можуть здавати відповіді на запитання, але ці відповіді є приблизними. І не завжди можуть відповідати дійсності. Я з цим постійно. Чудове запитання. Тобто ви маєте на увазі, що нейромережі спеціально навіть заточують під те, щоб вони давали приблизні відповіді. Це так зване перенавчання нейронних мереж. Ну, якщо я правильно вас зрозумів, тому що насправді нейронну мережу можна перенавчити або навчити рівно настільки, наскільки треба. Це один момент, і напевно, все-таки в матеріалознавчих проблемах це ну, узагальнення не є настільки важливим, наскільки коректне передбачення для певної нової конфігурації.
Це перше. А друге, це те, що ми завжди, зробивши основну частину роботи в швидкому підході машинного навчання, там з нейронною мережею, наприклад, ми завжди можемо повернутися на останні кроки до ДФТ, до квантово-механічних методів і отримати відомості точні вже з використанням цих більш точних підходів. Окей, ясно. Тобто, навіть коли вам нейромережа дає відповідь, то ви все одно її потім перевіряєте вручну. Ні, чому ж це вручну? Це не вручну, це просто з використанням більш точних методів. Ми використовуємо вихід нейронної мережі як вхід в більш точний метод, тобто в ДФТ. Я конкретний приклад наведу зараз. Ми рахуємо механічні властивості. Ну, я тільки що згадав про ці системи. Розрахунок з використанням машинного потенціалу займає в мене для всього набору необхідного близько 2,5 хвилин. Так, цей набір в ДФТ потрібно було б рахувати приблизно 2 тижні, тобто в квантово-хімічному наближенні. Але все одно потім те, що вийшло з машинного потенціалу, ми закидаємо в ДФТ і робимо ще 1-2 кроки, які займають нас близько дня замість 2 тижнів. Тобто, звичайно, що нейронна мережа не заміняє квантово-механічних методів в даному випадку, але вона суттєво розширює наші можливості. Дякую. Я думаю, що ми будемо переходити потихеньку до наступного доповідача. А якщо є якісь додаткові запитання, то я думаю, що безпосередньо до Олександра Олексійовича можна буде звернутися. Так, там на слайдах, поки мій слайд ще є на екрані, там є контакти, можна написати, ну або можна через кафедру вийти на зв'язок. Будемо раді поговорити більш детально, якщо для когось виник інтерес на даний момент. Якщо ні, то може до осені виникне і послухаємо чогось більше з цього приводу. Дякую дуже.